Коли закон нагадує про батьківські обов'язки, понад 47 мільйонів гривень аліментів від початку року стягнуто з прикарпатців. Франківчанка Марія Томаш розповідає, завдяки ініціативі Мін'юсту чужих дітей не буває, і її колишній чоловік сплатив кошти, які заборгував своїй доньці впродовж 2 років. Він сам з'явився до виконавця і каже, так і так мене обмежили в праві виїзду за кордон, а це мій основний заробіток, завдяки якому я заробляю на хліб насущний, там, що це за такі справи. Він каже, ну ви ж не платите аліменти. І він одномоментно сплатив суму в розмірі 22 тисячі гривень, так, щоб залишився борг не більше як півроку, бо це дозволено законодавством. Фактично з кінця серпня вже на початок вересня піврічний термін міністерство з прийняттям другого пакету законодавчих ініціатив зменшило з 6 місяців до 4 місяців, тобто всі обмеження в нього будуть наступати за 4 місяці. Знаходити боржників державним виконавцям допомагають правоохоронці. До прикладу, порушників правил дорожнього руху перевіряють на наявність у базі даних неплатників аліментів. Те ж саме стосується і осіб, які хочуть отримати дозвіл на володіння вогнепальною зброєю. Перевіряють особа, чи вона є у базі неплатників аліментів, і на ці постановлено йому у праві, як кажуть, не видати дозвіл там на зберігання носіння або дозвіл на придбання тої чи іншої одиниці зброї. Крім того, нами проводиться також ряд розшукових заходів, особи, які там ухиляються від сплати аліментів. У нас недавно було проведено профілактичні заходи щодо розшуку осіб, і підрозділом превентивної діяльності було за платників аліментів, якщо я не помиляюсь, десь близько 6 чоловік розшукано. Загалом по області державними виконавцями винесено понад 600 постанов, які обмежують боржників у праві виїзду за кордон, керуванні транспортними засобами, полюванні та користуванні зброєю. Почастішали випадки, коли батьки одним платежем сплачують великі суми аліментів від 80 до 100 тисяч гривень. Крім того, на батьків накладають штрафи, якщо вони боргують дітям кошти понад рік. Державними виконавцями винесено 369 постанов про накладення штрафу на боржників за невиконання рішення суду про стягнення аліментів. Також винесено 5 постанов на загальну суму, тобто ну, це такі дуже великі штрафи були, 5 постанов на 84 тисячі гривень. На суспільно-корисних роботах частина прикарпатців вже відпрацювали понад 16 тисяч гривень. Ці кошти перераховано їхнім дітям. Крім того, 160 боржників досі перебувають у розшуку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.